Закордонний паспорт, будь ласка. Затримок в оформленні паспортів громадянина України для виїзду за кордон уже немає. За словами начальника Слов'янського паспортного столу Інни Міхей, проблеми, хоч і незначні, були лише в перших числах січня. Вони були пов'язані з технологічними процесами передавання справ від МВС до Державної міграційної служби України. Наступний час, згідно законодавства, термін розгляду заяв – 30 днів з моменту подачі заяви, але паспорт видається з моменту надання громадянинам довідки про відсутність правових перешкод. Довідку можна отримати в органах внутрішніх справ, і у нас сидить представник від Донецька, працює, який приймає заяви, щоб громадянину менше ходити, він подає заяву тут у нас. Але ця довідка, яка в нас оформляється, вона платна, а в органі внутрішніх справ вона видається безкоштовно. Відтепер термін видавання закордонного паспорту залежатиме від самого заявника. Коштуватиме такий документ для українців близько 380 гривень.